Ця водонапірна вежа в селі Райківці у Гвардійській тергромаді – єдине, що є нині від водогону, який планували тут збудувати в 2018 році, розповідає заступник голови громади Микола Роля. Додає, будували вежу за гроші з бюджету громади. Очікували на субвенції з обласного бюджету в рамках програми «Питна вода Хмельниччини», але тоді вона так і не надійшла. На цьому все будівництво, як такове, можна назвати водогону завершене. Після того, в 2018-2019 році частинами була виготовлена проектно-кошторисна документація на будівництво самого водогону довжиною більше 6 кілометрів. Микола Роля додає, аби завершити будівництво водогону, потрібно 3 мільйони 600 тисяч гривень. Наразі, каже, громада таких коштів не має, тому розраховують на підтримку області. Багатоповерхівки в цій частині села водою забезпечує Райківецька виправна колонія, з якою уклали угоди, каже Микола Роля. Заводу платять і немалу суму, і, на жаль, в цьому році прийшлося цю вартість води знову підвищити, тому що такі вимоги поставили. Житель Райковець Валентин Вох, який проживає в одній з багатоповерхівок, вважає, селу потрібний власний водогін. Там спецконтингент, і якщо нехватка води там, то колонія буде постачати з перебоями. До приватного будинку жителя Райковець Віталія Томчишина колонія воду не постачає. Якщо добра жара, то у нас одразу пересихає, води нам не можна набрати. Тримаємо тільки для стірки, і то не вистачає. Щоб взяти води, допустимо, люди змушені копати скважини. Викопати скважину – це то, не знаємо наскільки, не в кожній скважині добра вода. А це водонапірна вежа в селі Лисанівці Старосинявської тергромади. Його жителька Тетяна Шульгіна говорить, будівництво водогону вирішило проблему з водопостачанням, оскільки в криницях вода пересихала. Останні кілька літ, коли були дуже спекотне літо, 15-16 рік, були проблеми. Вода пропадала в криниці, і тоді вже змушені були шукати по інших, де було хоч трошки води. Додає, частину коштів на будівництво водогону надали жителі села на проведення води від загальної труби на вулиці до господарства. Директор Старосинявського центрального водоканалу Валентин Матіяш розповідає, зараз водогоном в Лисанівцях користується 76 споживачів. Збудували його в 2017 році в рамках програми «Питна вода Хмельниччини». Кошти були взяті у співфінансуванні Фонду регіонального розвитку та за кошти громади. Вартість на будівництво складала 1 мільйон 384 тисячі гривень, і протяжність цього неповний 4 кілометри. Додає, після будівництва водогін передали на баланс водоканалу громади, тому кошти на його обслуговування виділяються з місцевого бюджету. Проте громада може розраховувати на кошти з державного або обласного бюджету, до прикладу, для ремонту водогону. Але вже не за програмою «Питна вода Хмельниччини», каже заступник голови Хмельницької облдержадміністрації Сергій Ткачук. Чиновник пояснює, територіальні громади, в яких є проблеми з водопостачанням, мають розробляти проєктно-кошторисну документацію, проводити їх експертизу, аби в подальшому розраховувати на субвенцію з обласного бюджету на будівництво водогону. По програмі в попередні роки надавалися кошти не виключно 100%, там передбачене співфінансування з місцевих бюджетів. Сергій Ткачук говорить, програму «Питна вода Хмельниччини» розглядатимуть на найближчому пленарному засіданні обласної ради 8 квітня. Діана Колесник, Віктор Кривий, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельниччина.